Слава Господу, брати і сестри. Справді, Божа любов велика є до нас. І якраз ця любов виявилась в тому, що ми сьогодні в Домі Божому. І можемо знову слухати Слово Його, яке нам нагадує, що Він дуже сильно полюбив нас. І хотів би порозумати якраз над Його любов'ю, над тим, що Він приніс для нас в наше життя. Післання до євреїв, 10 розділ, 16 вірш, записані такі слова. «Оце заповіт, що його я по цих днях встановлю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх. А їхніх гріхів та несправедливості їхніх я більше не згадаю. А де їхнє відпущення, там нема вже і жертвоприношення за гріхи. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою живою дорогою, яку нам об'явив через завісу, цебто через тіло своє. Маємо і великого священика над Домом Божим, то приступімо з щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від лукавого сумління та обмивши тіла чистою водою». До цього місця, я думаю, що ми вже багато разів читали, роздумували над цими словами. І Божому серці це було пророцтво ще в Старому заповіті, що прийдуть дні, коли я встановлю нового заповіта. Бог завжди шукав спільність з людиною. Знаєте, не стільки людина шукала Господа, як Бог шукав своє творіння. Адам відпав, хоча Бог приходив до нього, і Бог шукає, каже: «Адам, де ти є?» Не Адам шукав Господа, Бога, Творця свого, який дав йому все, який вивів обійню свою благодать на нього. Я відступив, але Бог не закрився, Бог прийшов і шукає його. І пропонує вихід, дає обітницю: «Я дам насіння, прийде син мій, заплатить за вину». Він завжди шукає Авраама, людину, з яким би міг заключити заповіт, з яким міг би оставляти, з якого міг би вивести народ. І через цей народ прийшло насіння – Ісус Христос. Знаєте, Бог завжди шукав людей. І до народу свого, скільки раз вони відверталися, Він знову і знову приходив до них, тому що Він вибрав їх. І знаєте, в його серці було план принести на цю землю Сина Божого. І якраз Писання каже, що є заповіт, який новий заключу з ними, що я їхні серця поміняю, закони свої напишу в їхніх думках, і каже, більше їхніх гріхів я не згадаю. І знаєте, це здійснилося. І знаєте, це апостол пояснює до євреїв, які знали Бога, які, можливо, бачили цю історію і знали про ці пророцтва. І він каже, це виповнилося. Отож, браття, ми маємо відвагу. Це вже здійснилося. Кров Христа пролита, завіса розтерта. Ми маємо нову дорогу, яку ми можемо входити до святині. Ми маємо право бути в присутності Божої, не тому, що ми цього достойні, не тому, що ми його шукали, але тому, що Він за нас заплатив. І в цьому не було жодної нашої заслуги. Каже Писання, що я застановлю заповіт. Це Він нас знайшов. Це Він простив наші гріхи. І каже, більше не згадаю. Я знаю, що ми всі прекрасно знаємо, що спасіння ми б ніяк не заробили. Ми б ніяк не заслужили, якби не мордувалися, якби не заробляли, не ділами закону, ніяка плоть, ніяка людина не могла б спастися. І ми це зрозуміли. І ми це вірою прийняли, спасіння по вірі. Але Писання каже, що так само ми маємо відвагу, ми маємо відкриту цю дорогу в Його присутність, в Його святиню. Чи ми користаємося цим? Знаєте, коли ми прийшли до Господа, коли Він торкнувся нас, коли ми знайшли Його, відчули Його благодать, нам легко було приходити в Його присутність. Правда?
Ми відчували Його благодать, Його милість. Він простив наші гріхи. І ми були в Його присутні, Його мир, Його радість наповнювали наше серце. І нам дуже легко було приходити в Його присутність, бути в Його святині. Згадаємо, як перші дні, коли Бог навідував нас, коли Бог навернув нас до себе, коли показав нам глибину своєї любові і милості. Як нам легко було тоді бути в Його присутності, дякуючи, знаючи, що ми це не заробили, не заслужили. Це Його заслуга. Але знаєте, з часом, чим далі ми йдемо від нашого увірування, ми хочемо заробити це, заслужити. Заслужити. І знаєте, інколи ворог нас здається обманювати, що ти ще не такий достойний цього сьогодні. Може, завтра будеш кращий. Сьогодні ти ще не можеш бути в Його присутності, в Його благодаті. Може, завтра будеш більш досконаліший, кращий, більш святіший. Але Писання каже, що ми маємо кров Його. Ми не своєю власною праведністю. Каже, приступивши до Нього, бо ми маємо входити в святиню кров'ю Його. Ця дорога нам відкрита. Знаєте, щоб навести якийсь приклад, ну, я не знаю, якби тут в вашому житті, скажімо, на Україні, якби так хтось подарував в селі якийсь акціонер машини. І знаєте, перший раз зібрання є в сільраді всіх, кому подарували машини. Всі поприїжджали на машинах, всі раді. Знаєте, той приходить спонсор, він радий, що тим, чим ви подарували їм, вони користуються. Приходить 5 років, знову збір тих, кому подарували машини, всі приїжджають на велосипедах. Каже, ну, я маю його, але він там в мене вдома стоїть, я його дуже гарно зберігаю. Але я сьогодні прийшов так, без того. Я знаю, що ви дуже багато допомагаєте людям на Україні. Знаєте, коли ви якусь навіть річ подаруєте і бачите, що вона потрібна їм, вони користуються нею, вам приємно. Ви зробили щось, якусь жертву, і бачите, ця жертва вона потрібна, ця річ потрібна, вони користуються нею, і вам приємно, вам хочеться ще більше давати, тому що вам приємно, що ви користуєтеся. Знаєте, Бог так само подарував нам цю можливість вхід в Його святиню. І як часто ми входимо в Його, як часто ми знаходимо, знаєте, ця, що ми робимо кожного місяця, спомин смерті Господні, це не просто, щоб подякувати Богові, що Він нас спас. Чи щоб знову нам нагадати, що це вхід відкритий, Його кров'ю. Завіса роздерта через Його страждання. Ми знову проповідуємо про Христа розп'ятого. Не про самих себе, і не про те, що ми цього достойні, а про те, що Він удостоїв нас. Ми згадуємо кожного місяця про те, що Він відкрив нам цю дорогу. І ми можемо входити. І ми можемо входити, і ми маємо присутність. Але, каже, маємо і великого священника, приступімо з щирим серцем. Звичайно, нам потрібно щире серце у повноті віри. Це те, що необхідно нам, каже, так само увійти і окропивши серця від лукавого сумління та обмивши тіла чистою водою. Знаєте, можливо, якщо би такий ще приклад навести, якби вам, скажімо, батько подарував якусь хату, ну, скажімо, за 4 мільйони, і ви там пожили в ній, і тут виходять ваші друзі, однолітки, і ви кажете, я маю хорошу хату, ну, але тут ти на неї не заробив. От я маю за 80 тисяч хату, от мої мозолі, напрацювалися, натрудилися, от це я заробив. А ти живеш в 4 мільйонній хаті, але ти того не заробив. Так, я не заробив, це мені батько подарував. І я можу цим користуватися. А знаєте, що би було, що ми пішли до батька, я не хочу твоїм користуватися. Так, ти мені подарував, але я не хочу. Як я буду з своїми друзями спілкуватися, які кажуть, що я заробив це? Я краще сам буду пахати і зароблю собі. Може, за якусь 80, за 70 тисяч куплю, але буду в своєму. Не буду в тому, що ти мені хочеш дарувати. Дядько подарував з любові. Нічого ви не вимагаючи взамін. І як добре, коли ми користуємося тим, чи Бог нам хоче дати. І тим, чим Бог нам дає. Як важливо нам, що ми приходили і користувалися. Ця нова і жива дорога відкрита, яку нам Бог відкрив через Ісуса Христа, через Його кров пролитою
і ми маємо право входити в святиню Його. Знаєте, звичайно, що коли ми приходимо, ми не завжди достойні цього. Звичайно, що ми, Писання каже, для цього потрібно щире серце, що ми дивимося на своє життя, ми розуміємо, що ми цього не заробили, не служили, не тих даровин, не тих благословінь, не того всього. Щире серце. Знаєте, Ісай, як говорив, був пророком Божим, і він говорив іншим народам: горе вам, горе вам, горе вам. Але тоді, коли прийшов присутність Господню, він зрозумів, що це служіння, все, що він має, це не його. Він сказав: горе мені. І знаєте, покаяння найкраще, найщиріше покаяння тоді приходить, усвідомлення, коли ми приходимо в його присутність. І ми тоді розуміємо свою бідність, свою немічність, можливо, навіть свою гріховність, ми тоді розуміємо. І знаєте, тоді приходять щирі слова покаяння, розуміння, вдячності. Ми не просто тоді співаємо: радійте, співайте, вдячними будьте для Господа. Це те, що наповнює наше серце, і нам хочеться радіти, нам хочеться співати, нам хочеться завжди бути в близості біля Батька, тому що ми знаємо, що цей подарунок Він нам дав. Ми його не заслужили. А інколи ворог хоче, каже: там ти недостойний цього. І відхиляє нас. І ми інколи згоджуємося. В той же час, коли ми першу думку ми приймаємо, спасіння даром, в той же час, коли першу думку ми приймаємо, що ми не заслужили, тут само іде інша думка, друга слідуюча за нею. Не тільки спасіння, не тільки заповідь з ним, але вхід в святе є святих. В саму присутність Божу ми маємо через кров Ісуса Христа. Слава Йому! Аминь.